Чи можна стати донором крові, якщо ви вакциновані або нещодавно перехворіли ковідом? Є міф про те, що щеплені проти COVID-19 не можуть здавати кров. Ми розпитаємо експертів, чи так це. Перевіримо на собі. Роль донора крові та її компонентів у медичній системі є дуже важливою. Адже саме так можна врятувати людське життя. Сьогодні весь шлях донора від початку і до кінця пройду я. Для цього за 2 дні до кровоздачі я відмовилась від вживання жирної їжі, добре виспалась, а зранку з'їла легкий сніданок. Для здачі крові йдемо в Тернопільський обласний центр служби крові. Для початку необхідно зареєструватись, щоб мої дані внесли у систему донорів. Далі вивчають стан мого здоров'я. Лікар-терапевт вимірює тиск та дізнається інформацію про інші недуги. Тоді ж я підписую спеціальну анкету донора. На основі анкетування цього робимо відбір донорів. Донор повинен бути цілком здоровий, не мати ніяких хронічних захворювань, таких важких, не хворіти жовтухою, туберкульозом, астма, епілепсія, цукровим діабетом. Донором може бути кожна людина віком від 18 до 60 років. Зараз вже можна і в 60 років, і в 65 здавати, в залежності від здоров'я людини. Продовжуються мої обстеження у лабораторії. Тут роблять аналіз крові, визначають групу і резус-фактор. У вас третя група, резус-фактор позитивний. Опісля приємний обов'язковий компонент донорства. Я п'ю чай із печивом. Це останній етап перед моментом X – здачею крові. Тут же наша знімальна група зустрічає пана Віталія. Чоловік каже, тут не вперше, а сьогодні здає кров на тромбоцити для хворої дитини. Мені не страшно, бо я не перший раз, я вже 10-й раз здаю. Бо я в містовладницях раніше допомагав так само дітям, які теж хворі будуть, я так само допомагав. Його кров під час донації проходить обробку, тобто спеціальний апарат відфільтровує її і залишає тільки тромбоцити та невелику кількість плазми. Усі інші компоненти відразу повертають назад людині. Я ж іду на звичайну кровоздачу, де забирають усі складові. Сідаю у крісло та готуюсь до другого у житті донорства. Мені ставлять систему і, зважаючи на самопочуття донора, відбувається здача крові. Мені вдалося зробити це успішно та віддати максимальну дозу у розмірі 450 мл, частина з яких у 2 пробірках та 420 у контейнері. Я стала 20-ю у списку сьогоднішніх донорів. Та, як пояснює дирекція закладу, це небагато. Загалом за жовтень 2021 у Центрі служби крові донорами стали 390 людей. Порівнюємо, до карантину цей показник був вдвічі більшим. Серед причин – інфікування COVID-19, вакцинація. Багато людей хворіють та довгий час відновлюються після хвороби. Ті ж, які щепилися, можуть здавати кров за умови хорошого самопочуття. А ще, якщо вакцина не жива. Нормативними документами Міністерства охорони здоров'я України передбачено саме, що якщо є вакцинація неживими вакцинами, наприклад, проти коронавірусу, відтермінування від виконання донорських функцій немає. Лише вакцинація живими вакцинами вимагає відтермінування на 4 тижні. Здачею крові конкретно я сьогодні допомогла гематологічному відділенню одного із медзакладів Тернополя. Загалом стати донором може кожна людина. І робити це регулярно раз у 2 місяці.